Вона здається прикрасою, але до того ж це ще й сумка. І всередині ця сумочка виглядає ось так. Це відкриваємо. І от біля 2 літрів об'єм сумочки. Тетяна показує, сумка виготовлена без швів, пришитий лише декор. Таку квітку вона виготовляє за тиждень. Це не моя авторська розробка, це сумку цю розробила Оксана Калініна. Я була у неї на майстер-класі і вчилася робити цю сумку. Насправді сумка дуже складна технологічно. Майстриня каже, за 14 років навчилася створювати з вовни різний одяг та аксесуари, вигадувати власний дизайн, гратись з кольорами та матеріалами. Тепер щоразу поповнює гардероб новими речами власного виробництва. Спеціально для нас вона показує невеликий майстер-клас. Зробимо квіточку троянду, ось таку. Підготували ми вовну різних відтінків червоного кольору і підготували декоративні волокна. Взагалі оці квіти фантазійні, такої троянди в природі, наприклад, зеленої з фіолетовим не існує. Більшість її робіт відтворюють квітковий світ, мають рослинні орнаменти. Дуже люблю різні квіти, правда, я їх не люблю зірвані і зрізані, тому в мене багато живих. Тетяна Охрицька каже, творить лише тоді, коли є натхнення. Робота творча і коли в тебе поганий настрій, то нічого не вдається. Руки опускаються, тоді я просто все відкладаю в сторону і йду десь гуляти, набиратися натхнення. Виготовлення виробу з вовни має декілька етапів. Майстриня показує їх за розмовою. Ми ще можемо трошечки вовни в ці місця докласти, тому що потім тут будуть дірочки і буде негарно. І для того, вовна взагалі матовий такий матеріал, для того, щоб нашій квіточці надати трошечки блиску об'єму, ми використаємо волокна віскози. Щоб скріпити волокна, майстриня змочує виріб водою з милом. За роботою розповідає, валяння – це завжди творчий процес і результат не завжди очікуваний. Чим цікава технологія валяння, тим, що ніколи не вийде 2 однакових вироби. Можна зробити щось тільки подібне. Наша квіточка вже зваляна. По чому це видно? Коли я тяну вовну, от вона взагалі. Тобто я тяну зі всієї сили, порвати це вже практично неможливо. Тобто шерстинки щепилися і утворився войлок. Виріб майстриня ополіскує та обрізує зайве. Заготовка помітно зменшилася в розмірі. Отак от звернемо, підшиємо і пришиємо застіпку для брошки. Ось така у нас вийшла троянда. Ось так, просто під час нашої розмови майстриня створила яскравий аксесуар. Тетяна каже, деякі вироби з вовни можна носити і влітку, адже це природній дихаючий матеріал.